Двох неповнолітніх дівчат із Кременчука підозрюють у підпалі військових автомобілів. Про це повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. За його словами, фігуранткам 15 та 16 років, їх підозрюють у причетності до підпалу авто, яке волонтери придбали для потреб Збройних сил України. За даними слідства, вони діяли за вказівками так званого куратора, який обіцяв їм винагороду. Одна із дівчат отримала пропозицію заробити легкі гроші за підпал автомобілів військових, поліції або швидкої допомоги. Пропонував це хлопець, із яким вона познайомилася через месенджер. Слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною першої статті 114 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройним силам України та інших військових формувань в умовах особливого періоду. Санкція цієї статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до 8 років. Наразі слідчі дії тривають.